Нестача грошей, застаріле обладнання, приміщення, які не бачили ремонту багато років. В таких умовах працюють сільські лікарі. В деяких районах вже просто ніде отримати первинну медичну допомогу, бо все розвалене. Щоб такого не було по всій країні, потрібне бюджетне фінансування. Чи передбачать на наступний рік? Давайте подивимось. Амбулаторія в селищі Миропіль – доволі типова картина для української глибинки. Старе приміщення, яке досі опалюється дровами. На 6 тисяч жителів – два сімейних лікаря і педіатр. Сучасне обладнання тут хіба що по телевізору бачили. Приміщення у нас, звичайно, старого зразка, десятиліттями не ремонтувалося. Ну, вдалося замінити покрівлю там два роки тому, але до сих пір немає того забезпечення реконструкції в плані утеплення, то ж саме водовідведення, такі от речі. Ти ж котел у нас потребує заміни. Лікарі кажуть, прагнуть зробити амбулаторію сучасним закладом. Тим більше, що пацієнтів багато. Щодня приймають півсотні людей – і дорослих, і дітей. Як лікар-педіатр, я обслуговую діти до року, яка там 43 пацієнти у мене є, дітки народжуються. І є взагалі дитячого населення у мене приписалося до 800 діток маю. Сьогодні до амбулаторії приїхав Юрій Бойко. Медики показали нардепу, в яких умовах працюють. Адже амбулаторія в Миропіль – яскравий приклад того, в якому стані медзаклади по всій країні. На перше місце ми вже бачимо по всій країні виходить проблема дефіциту лікарів. Друге питання – це будівництво додатково 900 амбулаторій по країні для того, щоб люди мали можливість лікуватись, а не їздити кудись далеко. А третє питання – це технічне оснащення. От на цю амбулаторію треба 5 мільйонів гривень для того, щоб вона була більш сучасною. Таких амбулаторій, як у Миропілі, в Житомирській області близько трьох десятків. На ремонт і осучаснення всіх треба 150 мільйонів. Місцеві громади отримують все більше і більше повноважень, але при цьому реальні фінанси, на жаль, до них не доходять. Тому ми спостерігаємо ситуацію, коли і медична послуга, і освітня, і соціальна стає все менш доступною для жителів громад. Я ось слаба, заслабла. О, прошу кого-небудь, щоб завезли мене в больницю, не можна допуститися. Автобуса нема, машини нема, чим хоч умирати бери. А щоб села процвітали, потрібно відновлювати економіку. Тоді будуть гроші і на медицину, і на соціальні пільги. Подивіться, що сьогодні з бюджетом на майбутній рік, на 2019. Мінус всі соціальні виплати, практично заморожені пенсії, практично заморожені виплати чорнобильцям, афганцям, військовим пенсіонерам, дітям, переселенцям. Водночас на 15 мільярдів збільшують виплати силовикам. Причому це не армія. Це не армійцям, це виплати прокуратурі, Служби безпеки, прикордонники, податкова, всім тим, хто реально сьогодні називається силовими структурами. І як це розуміти? Селяни скаржаться на свої маленькі біди, які не бачать великі чиновники столиці. Закривають пошти, не будують дороги. А ще люди мерзнуть, бо бояться увімкнути занадто дорогий газ. Всі мерзнуть і всі чекають тої нещасної субсидії, яка буде обдираловкою, тому що зараз ніхто не палить в оселях, але прийдуть платіжки і треба буде платити обов'язкову плату. Це що це за субсидія? Ми дуже просимо вас, щоб ви донесли до уряду думку всіх наших жителів. Підтримати сільську медицину та збільшити витрати на соціальні потреби в Україні можна, переконаний нардеп. Але не за чужі кредити, а за рахунок свого потенціалу. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці тижня, телеканал «Інтер», Житомирська область.